Черговий поєдинок регулярного чемпіонату української хокейної ліги між Донецьким Донбасом та київськими крижаними вовками. Абсолютно ніяким чином йому ще не загрожували в перші дві хвилини. Віталія Ляльки, шайба кидає Лялька. Микита Глотов по-справжньому в роботу включається. І цю шайбу зафіксував голкіпер вовків на гру. Тільки 14 польових гравців. Можливо, когось забули внести, хоча таке дуже рідко трапляється. Якщо все так, то буде важко. Вовкам і важко їм уже. 1-0 на користь Донбаса. Ілля Калінчук приймає вітання. Донбас відкрив рахунок. Ігоря боронили в атак. Пішли. Тут кинути. Ні, передача. Підставлена Ключка на п'ятаку. Яка боротьба. Супер шанс для вовків. Рахунок відкрит. Хвилина більшості Донбасу позаду. Поки що здебільшого в своїй зоні Донбас був. Ось зараз увійшов чужу. Костіков. Карпенко на синю лінію. Григорів. Карпенко. Григорів. Карпенко. Карпенко пробує на Захарова. Проходить передачі. Шайба в воротах. 2-0. Віктор Захаров більшість реалізував. На користь Донбаса. Новіков сам киде. Став віддавати передачу. Тут пас і гол. 3-0. Відзначається четверта ланка Донбаса. У Миколи Сидорова. І наскільки крижаним вовкам важко сьогодні, зараз можуть полегшити собі життя. Ні. Овчинніков не переграє Сергія Костенка. Один із кінець шайба. Григорів. Воронін. Шайба біля воріт уже. І Лялька не забиває, але є момент для того, аби Денискін з п'ятака добив. 4-0. Більше 30 кидків в середньому за гру по воротах Глотова. Костіков і шайба в воротах. Віктор Захаров дубль оформив. Костіков передачу віддав. 5-0. Перший до Глотова не дійшов, а після другого Глотов шайбу відбив. Тут б'ється Глотов із суперником у ближньому бою. І Андрій Денискін, голкіпер крижаних вовків, переграє. Шість-нуль. Друга ланка, яка в першому періоді не забивала. Ну і виграють битву за здобич саме вовки. Гол, шайба в воротах, 1-6. Пропускає Костенко якимось чином. Тут повтор тільки дозволить розібратися. Ну що ж, не буде сухого матчу Донбасу сьогодні. Віктор Захаров і це вкидання виграє. Кидок Карпенка. І ще добивання. Глотов поровся із кидком Костікова. А перший кидок у Владислава Привалихіна. І дві останні хвилини цього періоду розпочалися. Крижані вовки можуть виграти у Донбасу на його льоду період бодай. Публіка, в свою чергу, миритися з цим не хоче і вимагає шайбу. А ось і вона. 7-1. У нас сьогодні не було ключових хокеїстів, двох. Я так вважаю, що, звісно, пробросали мене суперника. Три рази більше. Ну, неефективно це було, багато шансів.